Такий закінчив його кар'єру наш боксер Володимир Вірчес, який всі думали, що закінчив вже свою кар'єру, але ось з'явилася інформація, що 24 жовтня Вірчес повертається у ринг. Ми його знову побачимо. Писав там він якийсь контракт з ареною Бокс Промоушн, з Ахмедом Онером. Буде виступати. Чудовий початок. Подивіться, яка техніка у російського боксера, як він рухається на ногах. Взагалі за його рухами треба дивитись, скільки все гармонічно. І насправді такою потужною машиною виглядає Архім Чахів. Михайль Тім, який спочатку планувався у тренери Архіма, можливо, він надалі буде його тренувати. Так ось він казав, що Архім Чахків повністю з першого тренування переніс усю нашу тренувальну програму. Без проблем, він сильний як медвідь, дуже потужний. Вже одразу у спарингах продемонстрував свої лідерські якості. Болгарець, на жаль, поки що зараз взагалі нічого не демонструє. Ми бачимо, що удару немає, не стали ризикувати універсом цієї безударного боксера підставили, але все ж таки, треба сказати, на користь болгарина він доволі чутливий до атак опонента, захист його зараз рятує. Бокс. Потужні удари у Чахкієва, приймає багато з них на блок Бояр Махмет, але і при цьому він дістає, зрозуміло. Навіть через блок Чахкієв може пробити як слід. Це чотириваундовий, перший раунд доволі активно проводить Чахкієв. Тайм. Другий раунд. Цікаво буде було послухати, як підказувати, що треба робити. Завур Абдулгамідов. Манера ведення бою Рахіма Чахкієва вже зараз нагадує саме професіонального боксера. Ці кругові потужні удари. В Європі небагато боксерів ось з такою манерою, яку демонструє зараз Рахім. Чахів після того, навіть як пройшов удар, він одразу намагається наступний пробити з іншої позиції. І потужний лівий гак на підлозі Таяр Мехмед. Доволі швидко добився все ж таки свого.
Тривала атака, розбив блок опонента Рахіль Чахів, і все, бій закінчено. Не зміг відновитись за цей час. Да і не